Наважитися бути. Прометей. Прометей. Титан. Величний герой давньогрецьких міфів. Оспіваний трагіком Есхілом. Прометеос Пірофорос. Прометей. Носій вогню. Він дає людству вогонь. Про що говорить міф? Як це бачать філософи Греції? Платоніки, неоплатоніки. Як це бачимо ми з символічного боку? Що значить для нас приклад Прометея, який наважився бути носієм вогню і дарувальником вогню? Який наважився терпіти муки через любов до людства, але не полишив цю свою задачу. Чому нам це цікаво сьогодні? Чому нам цікаві давньогрецькі слова, імена, події, які, можливо, ніколи не відбувалися? Як скажуть неоплатоніки, міф – це те, що не відбувалося ніколи і відбувається завжди. А власне зараз, як побачити Прометеїв, як побачити тих, хто приймає вогонь? Міф повествує про те, що давним-давно створене людство жило в темряві, без вогню, без світла і перш за все без світла розуму. З любові до людей титан Прометей наважується вкрасти з Олімпу вогонь для того, щоб змінити життя людей, для того, щоб вони не жили в темряві і тумані, перш за все, власного невігластва. Прометей знає, що чекає на нього, якщо він це зробить. На нього чекає покарання. Але він йде за зовом свого серця. Він не може вчинити інакше. І він здобуває вогонь для людей. З тих пір люди вчаться жити по-іншому. Бо тільки отримати вогонь – цього замало. Тільки передати іскру вогню – цього замало. Необхідно навчити користуватися ним. І це знає кожен, хто щось знає і вміє, намагається трохи передати це знання. Знання і вміння саме передається, як вогонь. Але треба ще багато часу і зусиль, щоб воно використовувалося так, як має використовуватись. Про це і багато про що інше цей міф. І він, перш за все, спонукає нас до роздуму і до розмислу. Наважитися бути. Наважитися йти за покликом серця, навіть якщо ти знаєш, що тебе чекає по тому. Есхіл напише про величного Прометея три трагедії. Трилогію. Прометей – носій вогню, Прометей – прикутий і Прометей – звільнений. Що за вогонь він ніс? Хто за що прикував його і хто звільнив? Це все історія давньогрецького міфу, але це також і історія нашого з вами внутрішнього життя. Можливо, вона нам допоможе наважитися бути і наважитися зробити правильні вибори, не боючись, що нас чекає за це. Есхіл. Прометей прикутий. Гефест вимушений прикувати Прометея до скали Кавказ за те, що він віддає вогонь людям. Високодумний сину велемудрої Феміди, хоч не доброхідь кайданами тебе припну я до бескету голого, де ти людського не почуєш голосу й обличчя не побачиш сонцем палений, увесь ти почорнієш і радітимеш,
що світло дня барвисто-шатно вкрила ніч, та знову сонце ранню росу висушить, і знов тебе ця вічна мука гристиме, бо ще й не народився визволитель твій. Ось плід твоєї до людей прихильності. Ти Богом бувши, гніву не боявсь богів, і понад міру смертним ти пошану дав. Отож ці кручі завжди стерегтимеш ти, без сну й спочинку, ніг не розгинаючи. І марні будуть скарги всі і лементи, бо невблаганне серце Украніона. І Прометей, знаючи, що буде так, дає людству вогонь. Дуже красивий момент саме походження ім'я Прометея. Є дві версії, які не заперечують, а тільки доповнюють одна одну. Прометей – той, хто бачить наперед, той, хто передбачає. І він багато що бачить. А є в нього брат – Епіметей. Той, хто бачить після того, як вже все сталося. Ще перекладають це ім'я той, хто міцний заднім розумом. Той, хто думає вже після того. І це також натяк на шлях, який має пройти людина. Від Епіметея до Прометея. Від того, хто думає тільки після того, як щось вчинить, бо саме Епіметей відкриває знаменитий ящик Пандори, з якого вилітають, пам'ятаєте, всі біди і страждання цього світу. Він не думає наперед, він робить, а потім маємо те, що маємо. Наважитися бачити наперед. Наважитися бути тим, хто вміє бачити. Наважитися бути тим, хто відповідає за наслідки своїх дій. Так само і Прометей. Знову звертаємося до Есхіла. Коли ж бо буде край безбрежному цьому стражданню? Що мовлю я? Прийдешнє все виразно я передбачаю завжди, і несподіваних нещасть нема для мене. Отже, легко повинен долю зносити присуджену. То нездоланна сила неминучості. Я сам передбачав. Наважитися, бачачи наслідки, робити те, що маєш. Є ще одне походження імені Прометей, як скаже Олена Блаватська, що ім'я Прометея також має походження з санскритського слова «прамантха» – «вогняна палиця». Чому вогняна палиця? І ми побачимо, і у Есхіла побачимо, що Прометей приносить вогонь людству в порожньому стеблі тросника. Приносить, але цього замало, він має багато чому людство навчити. І знову звертаємося до Есхіла. Та як мені мовчати? Як повідати про долю нещасливу? Дав бо смертним я почесний дар. За це мене й засуджено. В сухім стеблі, сховавши джерело вогню, я переніс таємно, і людям сталося воно на всі мистецтва їх навчителем. Оцей бо злочин я тепер спокутую, в кайданах лютих просто неба висячи. Вогонь, крім того, дам я їм в супутники, вогонь навчив їх багатьом умілостям. Не думайте, що то сваволі з гордощів, мовчу я. В грудях серце розривається, коли погляну я на оцю ганьбу свою. Хто, як не я,
новітнім божествам оцим розподілив почесної судьби дари. Мовчу. Вже ви, бо знаєте й самі про це. Ось про недолю смертних ви послухайте. То я ж їм дітям нетямущим розум дав. Я наділив їх мудрою розважністю. Не для докору людям це розказую, лише щоб силу показати дарів моїх. Вони раніше й дивлячись не бачили, і слухавши, не чули. В сонні маренні ціле життя без просвідку блукаючи. Не знали ні теслярства, ні підсонячних домів із цегли, а в землі селилися, мов комашня моторна, десь у темряві печер глибоких, сонцем неосяяних. І певної ще не було прикмети в них для зим холодних, і весни квітучої, і золотого літа плодоносного. Весь труд їх був без тями. Таємничий схід і захід зір небесних пояснив я їм. З усіх наук найвидатнішу винайшов – науку чисел, ще й письмен сполучення. І творчу дав їм пам'ять, цю про матір Муз. І в ярма перший уярмив тварин я, щоб у важкій роботі при неволенні людей своїми заступили спинами. Я віжколюбних коней в колісниці впріг, забагатілих розкошів оздоблення. Хто, як не я, для мореплавців вигадав між хвиль літючі льнянокрильї повози. Для смертних всі знаряддя ці я винайшов. Та вислухайте далі і здивуєтесь, які я мудрі винайшов у мілості й мистецтва. З них найважливіші – ось які. Хто занедужав, ні пиття целющого, страви гойниці, ні мастей не знаючи, без допомоги загибав лікарської. Я їх навчив вигойні ліки змішувати, щоб цим перемагати всякі хворості. Для них я різні віщування способи установив. І перший сни я визначив, що справджуються. Роз'яснив я значення прикмет дорожніх і таємних висловів, і льоту хижих кривопазуристих птиць. Яка на добре чи на зле провісниця, я потаємну вмілість передбачення в огнистих знаках ще ніким не баченим. Це все від мене. А коротко сказано, то знайте, від Прометея всі в людей у мілості. Іскра розуму і все те, в що вона вживається. Але з того, що ми прочитали, дуже чітко видно, що йдеться не про інтелектуальне знання. Йдеться про широкий пласт знань і вмінь від дуже застосованих в побуті до значення таємних знаків, мантики, письмен і священної науки чисел. Все знання – це від Прометея. До речі, дуже цікаво, в своєму діалозі Протагор Платон описує свою версію міфа про Прометея. Вона трохи відрізняється від загально вживаної грецької версії. І там він розповідає, що було наказано Епімітеєві, той, хто думає після, наділити всіх живих істот певними чеснотами, здібностями. Він наділив всіх різними, а про людей забув. І людям нічого не дісталося. Тоді Прометей, людям, яким не дісталося не пір'я, не шерсті, не пазурів, дає вогонь розуму. І бере він його саме на Олімпі, в Гефеста і Афіни. Гефест вміє вправлятися з вогнем, а Афіна
богиня різноманітних ремесел, умілості, мудрості. То вогонь тут як символ здібностей, вмілостей і вміння розуміти глибину і суть речей. Але люди ще мають навчитися жити разом, бо ще не вміють, а це вміння належить Зевсові. Але це вже інша історія. А ми повертаємося до Прометея, який приносить вогонь. І в філософському ключі, в символічному ключі, вогонь має три основні характеристики. Тепло, світло і вертикальність. Тепло, яке щедро роздається навколо. Світло, яке проясняє і робить видимим те, що не видиме. І, звісно, не можна не сказати про те, що грецькою бачити і знати – це одне й те саме слово. Світло вогню і світло розуму, яке розвіює тіні, туман невігластва і темряву. І вертикальність. Вертикальність, яка дає можливість завжди віднайти верх. Завжди бути вертикально спрямованим вгору. Наважитися бути людиною вогнем. Мати світло, ділитися теплом і завжди пам'ятати, хто ти. Наважитися завжди бути, а не вдавати з тебе того, ким ти не є. Це великі дари Прометея людству. Розум – іскра розуму, прикута до матерії. Прометей прикутий до Кавказу. Хто його звільнить? Величний герой Геракл, який нарешті припинить страждання Прометея. Наважитися виростити Геракла в самому собі, того, хто звільнить прикутий розум від обмежень нашої власної матеріальної природи. Маленький Геракл є в кожному з нас. Наважитися дати йому стати героєм. Чи не про це дуже важливо задуматися зараз в наш складний час? Наважитися бути не тільки Прометеєм, а й тим, хто приймає вогонь. Бо згідно з міфом, не всі люди однаково раділи вогню. Хтось зрозумів, хтось ні. І це доля великих людей – бути часом незрозумілими і часом покараними за свою щедрість. На це, мабуть, справді дуже наважитися складно. Але дуже важливо наважитися ще на одну річ – наважитися приймати вогонь. Приймати і зберігати вогонь знання. Вогонь не просто інтелектуального знання, а знання як розуміння. Книги не дадуть цього. Це завжди написано поза строчками, це завжди написано глибше. Бо коли ми говоримо вогонь і той, хто несе вогонь, це не просто він несе його в руці, він несе його в собі. Прометеос Пірофорос. Ми можемо бачити його в різних масштабах. В великих людях, які несли світло, і які вплинули на долю всього людства. І в тих, хто дав нам світло знання. Тим, хто нас навчив. Наважитися бути тим, хто збереже цей вогонь. Хіба це зараз не так цінно і так важливо? Наважитися бути.